Зростає кількість сімей, які одержують державні соціальні гарантії, і відповідно збільшується, значно збільшується, потребує збільшення соціальний ресурс для виплати вказаних допомог і надання вказаної підтримки. В цілому в області можна назвати цифру, це 71 тисяча осіб з інвалідністю мешкає. Це всі і дорослі, і діти. Діти складають 5500 осіб. Це сім'ї, де виховуються діти з інвалідністю. І, до речі, на жаль, кількість дітей, які отримують інвалідність, в тому числі вперше, в області не зменшується. В минулому році органи соціального захисту населення вперше звернулись до нас майже, 433 сім'ї, де дітям вперше встановлена інвалідність за державною соціальною допомогою. Крім того, в минулому році додатково органи соціального захисту населення взято на облік 398 сімей числа внутрішньопереміщених осіб, де теж мешкають діти з інвалідністю. Тобто на сьогоднішній день 5490 сімей одержують державну соціальну допомогу, яка є базовою підтримкою для сімей, де виховуються діти з інвалідністю. Я хочу говорити про розмір, який виплачується з державного бюджету. Він складає базовий рівень 2100 гривень, однак сім'ї мають право на надбавку на догляд, один із батьків має право на надбавку на догляд. Ми активно провели роз'яснену роботу через...